Сварка через гавкіт собаки мало не переросла в бійню. В Хрущовці на Вишенці молодики на підпитку ломились в двері квартири двох жінок. Власниць такси. Зламали замок і пустили в квартиру нервово-паралітичний газ. Зупинили компанію героїв-правоохоронці. Вони ж згодом знайшли у їхніх помешканнях чимало цікавого. Ірина Дідух далі. Такса Сіма. Саме вона стала причиною суперечки між сусідами. Її гавкіт розлютив чоловіка, що живе поруч. Молодик навіть вдарив собаку, нібито за те, що вона його покусала, і погрожував власниці розправою. Він типу сказав, що я тобі щось зроблю, що це діло не кончилося, вечором тобі буде, як то він сказав, весела життя, ну коротше, я тобі устрою. Праздник. Ну я думаю, ну мало ли що, прийду як мужчина, поговорю з чоловіком, ніяких драться у мене, куди, що я, то саме, я ж взрослий чоловік, чого я буду лезти, я думаю, як з мужчиною поговорити. І от це от вечором мене, я постояв, побив здесь, ну нікого нету, ні то, ні нічого, ну думаю, ну все, значить, може чоловік десь уїхав, десь щось це саме, може, мало ли що. Ну, думаю, конфлікт вичерпаний. Але сусід вирішив по-іншому. Близько 8-ї вечора він влаштував штурм квартири. І не сам, а майже з десятком поплічників. В цей час в помешканні була лише 20-річна донька господарів. Двері були закриті на нижній замок. І він як чим-то почав, я не знаю, як раз, і такий замок починає поворачуватися. Я така його раз, що опять. Так, що-то хамити почали, Маріна? І він опять второй раз його почав поворачувати. Я опять його починаю закривати. Потім питаюсь, виходить, ну, закрила верхній замок на ключ, питаюсь закрити нижній, а все, не можу ніяк закрити, тому що він як щось туди всунув, або що. Я сразу вже закрила вторую дверь. Кричать, що ми тебе відкриваємо двері, ми знаємо, що ти в квартирі одна, одна. Поки, якщо ти не відкриєш, ми самі зайдемо в квартиру і виріжемо всіх, хто там є. Ну, це нормально. На допомогу викликали правоохоронців. Разом приїхали і автомайданівці з самообороною. Група з кількості 9 чоловік, це були козаки. Вони намагалися зламати двері своїх сусідів, застосовуючи пневматичну зброю та балончик сльозогінного газу, яким прискали в щілину замку. Я безпосередньо спілкувався з їхнім старшим, називаємо його Василь. Я запитався в нього, навіщо вони так зробили. Він сказав, що це не вони, вони цього не робили, що вони святкували, що вони вже прийшли і тут же таке все було. На мій погляд, він був п'яний. З іншими представниками поспілкуватися не вдалося, тому що він їх обратно заганяв в квартиру. Правоохоронці затримали 7 чоловіків. Їм вже оголошено про підозру у скоєнні кримінального злочину. За погрозу вбивства закон передбачає до 2 років обмеження волі. В рамках розслідування кримінального провадження було проведено ряд обшуків цих осіб. І на одній квартирі вилучили працівники міліції 3 одиниці зброї, це 2 пістолета. І один пристрій схожий на обріз рушниці. А на іншій квартирі вилучено макет калашника, автомата калашника. Постраждала родина зізнається, помсти не прагнуть. Просто жити спокійно у власній квартирі. Тому і сподіваються лише на справедливе рішення Феміди.